З переселенцями трошки гірше, але їх не так багато в нас. У нас на сьогодні потрохи кількість переселенців і кількість людей, які в базі в нашій знаходяться, вони всі отримують допомогу на житло по 884 гривні на пенсіонерів і на дітей і по 442 гривні на працюючих людей. От вони є в нашій базі, їх було 300, а тепер у нас залишилося 2683 людини. Через реєстрацію у нас пройшло десь 2400, і зараз у нас 2477 людей. Тобто не всі вони реєструються в базі, тому що більшість із цих людей, вони мали тут житло, мали свої сім'ї, вони повернулися звідти, і просто коли держава допомагала, то вони стали на допомогу. Є єдина зміна, що якщо серед таких людей є людина, яка є інвалідом, то з літа цього року для неї встановлено не 882 гривні, а 1000 з невеличким хвостиком грошей. Це єдина зміна по допомогах таких. Ну, з ними працюють пенсії, переводять, тут все є, але це не та кількість. І з них, я вам скажу, що десь 2200 залишиться у нас на території України.